Підсумки доби підбиваємо традиційно у цій порі в інформаційній програмі «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Не вдалося об'єднатись. Процес децентралізації. Землю військовим за справедливий розподіл. Обікрали храми, вандали активізувались. Хоспіс удома, паліативна допомога. Ужгородська палачинка, свято наближається. Ювілейна виставка, експозиція відомого митця. 25 січня п'ятеро народних депутатів отримали найвищу відзнаку Закарпатської ОДА за заслуги перед Закарпаттям. Отримали її Василь Патьовка, Роберт Горват, Іван Крулько, Михайло Ланьо, Валерій Лунченко, які протягом 2016 року домоглися виділення з державного бюджету України для місцевих бюджетів Закарпатської області 85,5 мільйонів гривень, які спрямували на економічно-соціальну сферу різних районів області. В Ужгороді відзначили народних депутатів, які домоглись виділення на фінансування потреб Закарпаття 85,5 мільйонів гривень у 2016 році. За вагомий внесок п'ятеро народних депутатів отримали найвищу нагороду Закарпатської ОДА за розвиток Закарпаття. Це абсолютно не так. Це депутати з різних фракцій, депутатських груп, з різних політичних партій. І тільки вони п'ятеро принесли Закарпаттю додаткові кошти на соціально-економічний розвиток. Згідно із розпорядженням голови ОДА, за відстоювання інтересів Закарпаття народні обранці отримали почесну відзнаку. Золотим ведмедиком нагороджується депутат Василь Петьовка. Дякую ще раз. Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Михайло Ланьо, Іван Крулько. Завдяки їм у 2016 році на потреби соціально-економічного розвитку різних районів краю для Закарпаття було виділено понад 85 мільйонів гривень. Голова обласної адміністрації каже, стільки коштів із держбюджету область отримала чи не вперше. Це для Закарпатської області дуже-дуже велика сума і наша, як кажуть, що ми можемо подякувати і щоб виборці бачили, що люди працюють не гаслами, а працюють і реалізовують конкретні свої передвиборчі обіцянки. Основна сума коштів спрямована на різні проекти соціально-економічного розвитку окремих територій. Депутати кажуть, відзнакою приємно здивовані. Зараз нам треба намітити плани на 2017 рік і максимально раціонально державні кошти освоїти, щоб Закарпатті дороги, якщо вона асфальтується, простояла 10 років з гарантією і так далі. Ми попрацюємо в цьому році на тих нарадах продуктивно, конструктивно для Закарпаття. Василь Петьовка, народний депутат України, зазначив, готові відстоювати інтереси області і надалі. Адже на сьогодні є чимало сфер, які потребують додаткового фінансування. Зокрема, медицина, освіта, інфраструктура, соціальні потреби жителів, тому спільно з адміністрацією будуть відстоювати інтереси області. Я думаю, що з кожним роком у нас це буде відбуватися, будемо об'єднуватися навколо проблем Закарпаття і будемо добросовісно, чесніше відстоювати інтереси Закарпаття. Тому що грошей державі ніколи не буде достатньо, їх весь час не вистачає. Нам треба якомога більше спільно з адміністрацією організовувати і відстоювати чесніші інтереси Закарпаття. Запропонували найближчим часом провести спільний круглий стіл за участі керівників краю та усіх народних депутатів області. Якщо ви сказали, що ми 5 депутатів залучили 80 мільйонів, порахуйте, скільки було, якщо б нас було тут мінімум 10 депутатів, які сьогодні є присутні у парламенті. Я вважаю, що було б правильно, щоб ви як стимул були розвитку області і залучили всіх цих депутатів, сіли за великий круглий стіл. На завершенні зустрічі народні обранці разом із головою ОДА домовились про тісну співпрацю. Варто сподіватися, що позитивна робота у 2016-му стане прикладом у депутатських планах на 2017 рік. Центральна виборча комісія призначила місцеві вибори у 40 громадах на 30 квітня 2017 року. Про це повідомляє прес-служба Центрвиборчкому. ЦВК розглянула звернення низки обласних державних адміністрацій щодо прийняття рішення про призначення перших місцевих виборів у зв'язку з утворенням у цих областях об'єднаних територіальних громад. На Закарпатті вибори відбудуться в Віршавській і Перечинській міських об'єднаних територіальних громадах. Також ЦВК оголосила з 11 березня 2017 року початок виборчого процесу. Децентралізаційний марафон на Україні триває вже не перший рік, втім Закарпаття в ньому поки що пасе задніх. А не так давно зірвались плани об'єднати ще однієї потенційно спроможної громади – Буштинської. Про причини розкаже Яна Шершун.
На основі досвіду та позитивних змін у двох вже існуючих на Тячівщині ОТГ, а також детальних пояснень представників Офісу реформ, 18 листопада 2016 року Буштинський селищний голова ініціював утворення громади шляхом злиття декількох населених пунктів – Вонігово, Новобарово, Дулово, Теребля – з центром у Буштині. Цифри за 15 рік. Буштино, як населений пункт, 4,5 мільйони заробило у 2015 році. Якщо б ми об'єдналися, то плюс до наших 4,5 мільйони було б ще 5 мільйонів. А в цих сіл, які, ну, скажімо так, мають той бюджет по 300, 400, 500 тисяч, то вони б теж мали такі самі, якщо б в рівних долях розділити. Після дотримання необхідних процедур, громадських обговорень, роз'яснень населенню про плюси та мінуси об'єднання була скликана сесія селищної ради, на якій депутати мали вирішити подальшу долю потенційної громади. 23 грудня, яка відбулася, видержана була процедура, і 23 грудня було прийнято рішення, проти об'єднання громад. Із 22 депутатів, які були присутні на сесії, 6 депутатів проголосували за об'єднання громад, всі інші депутати, скажімо так, утрималися. Ну, це фактично проти. Але ми маємо поважати думку кожного депутата. Чим керувалися селищні депутати, незрозуміло, однак рішення прийнято і децентралізаційний процес у Буштині припинений. Хоча жителі селища, яких нам вдалося опитати, в принципі не були проти об'єднання. Так було б непогано об'єднатися. Да, якщо б було дружно, об'єднали б, все було б дружно, були б мирні, питань немає. У будь-якому разі депутати своє слово сказали, а тому процес об'єднання громад у Буштині припинений. За словами селищного голови, Буштино більше не ініціюватиме об'єднання в територіальну громаду. Тепер своє слово має сказати держава, адже не звернути увагу чи не на найповільнішу реалізацію адмінреформи саме в Закарпатті неможливо. Міжнародний валютний фонд в січні не буде розглядати питання виділення Україні наступного траншу. Згідно з календарем фонду, МВФ розписав план роботи до 3 лютого, але питання виділення траншу Україні там відсутнє. Четвертий транш кредиту в розмірі мільярд доларів Україна очікує одержати в лютому. У підсумку із загальної суми чотирирічних кредитів на 17,5 мільярдів доларів Україна отримає більше 8,5 мільярдів доларів. Прийшли з обшуками. Працівники СБУ несподівано завітали до Ужгородської міської ради. Наразі очікуються додаткові підтверджувальні документи, ймовірно, рішення суду на обшук. Джерела в СБУ підтверджують цей факт. В результаті кількомісячної роботи викрито групу осіб, серед яких входять також з числа яких входять і посадовці Ужгородської міської ради. Значить, за фактами вимагання неправомірної винагороди, в тому числі і за сприяння в прийнятті відповідних рішень на сесії Ужгородської міської ради по так званих земельних питаннях. В інтересах слідства наразі не можу вам нічого сильно розказати. На даний час триває ряд обшуків, в тому числі і в службових кабінетах судових осіб, і в тому числі числа керівництва Ужгородської міської ради. Це не була справа одного дня. Це не було справа одного дня, передували відповідне проведення оперативних комбінацій і тому подібне. На вашому офіційному сайті йдеться про 20 тисяч гривень, що це частина хабаря. Не можу спростувати цієї інформації. Чи справді ще подібні обшуки тривають в Мукачеві? Я хотів вам зробити анонс, щоб ви далеко не розходилися, тому що, можливо, за якусь годинку вам буде знов цікаво почути про те, що саме зараз відбувається в Мукачево. Це не по тій справі, це вже цілком інша історія. Більше про інцидент розкажемо у наступних випусках новин. Зламали та обікрали. Відразу у 6 храмах злодії поцупили гроші та культові предмети з коштовних металів. Більше розкаже в наступному сюжеті Алла Легеза.
У селищі Кольчина Мукачівського району обікрали церкву. Про це нам зранку 25 січня повідомили глядачі телеканалу. Розповіли про крадіжку грошей та коштовних речей у православному храмі апостолів Петра і Павла. Знімальна група оперативно виїхала на місце події. Інформація підтвердилась. У церкві працювали правоохоронці. Священнослужитель храму на камеру говорити відмовився, але що сталося, описав. Зайшли зловмисники вночі через бокові двері, що виламали ломом. Вкрали все зі скарбнички для пожертвувань та гроші з каси. В алтарі злодії викрили три мощовики із частинками мощей животворящого дерева, святого Кіпріана та святого Івана Предтечі і інших святих. Два мощовики були золотими, один – срібний. Злодії викрили також срібну дароносицю. В алтарі зловмисники також зламали сейф, але він був пустий. Найбільше настоятеля храму здивувало, що на престолі, де теж все розкидали, було відкрите Євангеліє. Що в ньому шукали грабіжники – невідомо. Церкву святих первоверховних апостолів Петра і Павла у Кольчині обкрадають вже вчетверте. Востаннє злодії навідувалися сюди близько 4 років тому. Священник із жахом пригадує картину, побачену сьогодні зранку. Все зафільмував на камеру телефона. Що залишили після себе злодії, ви бачите на екрані. На місці злочину працювали поліцейські разом із кінологами. Службовий собака вивів правоохоронців на слід злочинців, які найімовірніше попрямували до багатоповерхівок, і там, скоріш за все, їх чекала автівка. І що цікаво, цього ж дня якраз обікрали церкву у Карпатах. Про пограбування церкви у Карпатах нам розповів священнослужитель Кольчинського храму. Інформацію підтвердили і в Мукачівській православній єпархії, де повідомили про нові факти крадіжок. Вчора такі самі акти були влаштовані у храмі села Дубрівка Іршавського району. Люди не просто зухвало увірвалися в храм, який був закритий, але, увірвавшись в алтар, зірвали престол, кришку престола, тобто самі святі речі, які є для священ. Священнослужителі кожної людини – це святий антимінц, де вшиті святі мощі були перевернуті, дискос, чаша, свічі, лампади були всі перевернуті. З власних джерел нам стало відомо про крадіжку цінностей ще в 3 храмах Закарпаття. Інформація наразі не підтверджена. Тож далі справа за правоохоронцями, які встановлюють особи зловмисників. Головному інспектору пропускного пункту оголосили про підозру у незаконному пропуску понад тонни товару через кордон. Головного інспектора відділу митного оформлення поста Лужанка підозрюють в умисному з метою отримання неправомірної вигоди використання службового становища всупереч інтересам служби, що спричинило тяжкі наслідки. Працівник митниці не здійснив у повному обсязі митний контроль транспортного засобу «Мерседес-Бенц», який згодом зупинили співробітники ОСБ України в Закарпатській області. За результатами митного огляду виявили нерозмитнений товар, який знаходився у 48 пакунках загальною вагою понад тонну та вартістю близько 800 тисяч гривень. Так, до держбюджету не надійшли більше 252 тисяч гривень, що більше, ніж у 250 разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Триває досудове розслідування. Україна зайняла 131 місце зі 176 позицій в рейтингу сприйняття корупції, який складається Transparency International. Сусідами по рейтингу для України стали Росія, Казахстан, Іран та Непал, які також розташувалися на 131 місці. Найбільш некорумпованими країнами називають Данію, Нову Зеландію, Фінляндію, Швецію, Норвегію, Сінгапур, Нідерланди, Канаду та Німеччину. При цьому десятка лідерів, незважаючи на невеликі внутрішні перестановки, не змінилася. Найвищий рівень сприйняття корупції – в Сомалі, Південному Судані, Північній Кореї, Сирії та Ємені. Під сидінням та під снігом. Закарпатські прикордонники виявили 3000 пачок цигарок. У першому випадку контрабандний тютюн намагалась провести громадянка Угорщини у пункті пропуску Дяковича на кордоні з Румунією. Аби приховати цигарки, жінка запакувала ними задні сидіння свого авто. У ході перевірки правоохоронці виявили та вилучили 140 пачок цигарок. Ще 2880 пачок цигарок виявили прикордонники відділу «Ділове». Контрабандний тютюн правопорушники намагались приховати під снігом. За справедливе виділення земельних ділянок в Ужгороді громадські організації учасників бойових дій на Сході вирішили об'єднатися, щоб спільно відстоювати свої інтереси. Вони вимагають прозорого та справедливого розподілу земель між учасниками АТО. Тему продовжить Мар'яна Мартин.
Учасники АТО вимагають справедливого розподілу земель. Бійці-активісти вважають, в першу чергу землі повинні отримати сім'ї загиблих, інваліди та бійці, що захищають цілісність України на передовій. Ми були присутні на багатьох зібраннях в міській раді, також маємо досить таку велику зацікавленість в всіх моментах, які стосуються виділень землі. Питання стоїть у нас так, щоб отримали не ті чи інші, а отримали саме жінки з сім'ї загиблих, інваліди, учасники бойових дій першої лінії, безпосередньо ті, які стикалися з ворогом на першій лінії вогню. До активістів звернулися власники 16 гектарів землі, що на вулиці Загорській в Ужгороді. 2014 року вони отримали ділянку, де розміщені яблуневі сади в якості нерухомого майна від держави. Зараз же землю під деревами хочуть роздати бійцям. Власники і не проти. На їхню думку, розподіл землі відбувається непрозоро. На тій землі вже розміщено майно. І на практиці може скластися така дивна ситуація, що людина в дійсності, маючи право, як представник АТО, отримавши право на папері, не зможе реалізувати, оскільки власник майна має право вимагати той же сервітут, право проходу до свого майна. І в зв'язку з тим, щоб не виникло в подальших затягувань якихось судова тяганина, соціальна напруженість, тому що це однозначно призведе до незрозумілих цих. Саме тому було виступлено із такою заявою, щоб представники АТО проконтролювали цей фактично момент. Розказали активісти і про відомі їм випадки спекуляції з землею для учасників АТО. Це все має бути відкрито і прозоро, тому що незрозуміло, кому було надано за більше як 2 роки, приблизно 450 учасків даних, що це за люди, звідки ці люди, нам невідомо. А також те, що, наприклад, частині людей, які мали каліцтво, наприклад, там, чи родичам загиблих, були виділені земельні ділянки, але в кінечному результаті, коли вони їх, значить, оформили, то виявилося, що в декотрих почти половина земельних ділянок просто не було. Власне, аби дійти консенсусу, представники громадських організацій вважають за доцільне об'єднатися. Тому від Ужгородської міської ради активісти вимагають відкритості і прозорості у питанні виділення землі. А 26 січня о 14:00 вони запрошують всі активні громадські організації до спільного обговорення питання у Закарпатській ОДА. Просять, аби активісти прибули на зустріч з даними, які вони мають про виділення земель для учасників АТО. Хоспіс вдома. В Ужгороді до перших пацієнтів вирушила новостворена бригада виїзної паліативної допомоги. До складу команди увійшли 9 фахівців, які пройшли додаткову підготовку. Наразі в обласному центрі паліативної допомоги потребують близько 420 пацієнтів. Про роботу виїзної бригади у наступному сюжеті. Перша мультидисциплінарна бригада паліативної допомоги в Ужгороді укомплектована, а днями медики хоспісу вдома вже виїхали надавати комплексну допомогу потребуючим пацієнтам. Зараз їдемо до онкохворого, якого будемо обезболювати і надавати першу допомогу онкохворому, якому треба. Допоможемо, покажемо родичам, як правильно обробити, зробити і покажемо всі свої можливості. Лікар, медичні сестри, соціальний працівник та психолог – такою компанією їздитимуть до хворих учасники паліативної бригади. Для невеликовно хворих важлива і духовна підтримка, тому в бригаду входять і представники духовенства. В тих найважчих моментах, в моментах терпіння, християнин, віруюча людина і кожна людина може ще більше собі заслужити і ще більше добра зробити через якісь терпеливе переношення свого стану. Рада поїхала до хворих. Вони перше, що вони зроблять, вони такий реконесенс маленький зроблять, чи та людина, до якої вони поїхали, чи вона потребує, наприклад, священника, правда? Бо теж не можемо набрасувати себе. Якщо людина має ту духову потребу і вона хоче священника, потребує цієї підтримки, вона попросить. Головний кабінет паліативних сестер розмістили в міській поліклініці Ужгорода. В штаті 9 працівників. На базі центру також працює пункт безкоштовного короткотермінового прокату медобладнання, яке потребують пацієнти. Забезпечення наразі всім необхідним. Підключилися до допомоги і волонтери, і депутати міської ради. Ужгородської міської ради виділено суму в розмірі 500 тисяч гривень на паліативну медицину, саме на виїзну бригаду хоспіс вдома. Звичайно, буде підтримка, тому що це наша
наш обов'язок допомагати людям, які вже, на жаль, не можуть надати допомогу медичну у медичних закладах, їм цю медичну допомогу будуть надавати вдома. Тому через дільничних лікарів ця вся інформація збирається і потім передається інформація вже виїзній бригаді, і вони наперед складають собі графік. Ну, а власне, лікарі кажуть, початок діяльності мультидисциплінарної бригади паліативної допомоги в Ужгороді тільки перший крок роботи з важкохворими. Це не одного дня робота, це робота практично 2 років. От спочатку треба було зрозуміти, навчитися, побачити і потім запустити це в нашому місті. Ми побачимо, тобто ми почнемо працювати, а потім будемо думати над розширенням штату, якщо це буде потрібно. Тому що це не лише медична складова і не лише робота нашого закладу, це є громадські, волонтерські команди. В Ужгороді паліативної допомоги потребують близько 425 містян. Тож розвиток медико-соціальних послуг на часі. На черзі і будівництво хоспісу для невиліковно хворих. В Україні здешевшують 89 видів лікарських засобів. Гранично оптові ціни, на які затвердило Міністерство охорони здоров'я за дорученням уряду. З 1 лютого реалізація ліків в аптечних закладах вище граничної ціни з урахуванням граничних надбавок та ПДВ буде неможливою. ПДВ на лікарські засоби та медичні вироби зменшиться до 2-5%. Уряд встановлює максимальну гуртову торгівельну надбавку на продаж ліків 5% з урахуванням усіх податків та зборів та максимальну роздрібну торгівельну надбавку на продаж ліків на рівні 15% з урахуванням усіх податків та зборів, йдеться в повідомленні Мінохорони здоров'я. Держрегулювання застосують до ліків за 3 напрямками. Серцево-судинні захворювання – 65% від загальної смертності в Україні. Цукровий діабет 2-го типу хворіє 1 мільйон українців. Бронхіальна астма суттєво впливає на якість життя 210 тисяч пацієнтів працездатного віку. Нагадаємо, відповідне рішення про введення референтних цін на ліки уряд ухвалив у листопаді минулого року. Тоді в Кабміні обіцяли, що вартість лікарських засобів знизиться від початку 2017-го. Закарпаття залишається лідером серед регіонів України за приростом населення. За останні 5 років жителів Закарпатської області збільшилося на 9 тисяч осіб. Такі дані обласного управління статистики. Якщо у 2012-му кількість Закарпаття становила 1 250 000, то в грудні 2016-го – 1 259 000. При цьому показник зростання припадає більше на сільське населення. На сході України більше курців, ніж на заході. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Так, на сході палять 43% людей, а на заході – лише 31%. При цьому середній показник по країні становить 38%. 62% людей заявили, що не палять. З них 23% – колишні курці. Опитування показало, що серед чоловіків втричі більше тих, що палить, ніж серед жінок. Сильні морози не на жарт налякали закарпатців. Краяни кажуть, таких низьких температур не було протягом десятиліть. А от фермери навпаки тішаться. Такі морози позитивно впливають на врожайність. Ще в давнину сильний мороз передвіщав хороший врожай. В тому, що низькі показники температури добре вплинуть на сільськогосподарські культури, впевнені і жителі Іршавщини. Зокрема, села Сільце, де багатьох годує тільки власний город. Тож, скільки вони зароблять цього року, залежить переважно від погоди. Я думаю, що ці морози дадуть плюс на урожай. Якщо буде у нас добра весна, не буде повені, дасть нормально виростити капусті і огірка, помідорам. У нас є багато людей, які займаються сільськогосподарською діяльністю, вирощують на ранній весні, починають реалізувати свою продукцію, ранню редьку, огірки, цибулю і закінчують пізньою осінню картошкою і пізньою зимньою капустою. Місцевий фермер Василь Устич такої зими не пам'ятає років 30, але морози його не лякають, каже, городині це піде тільки на користь. Шкідник повинні загинути на сьогоднішній день. Так що, я думаю, все буде нормально за зимину. Вона почувається під снігом дуже добре. Бояться люди тільки відлиги та паводку. І, зважаючи на кількість снігу, що випав деяким населеним пунктам району, це дійсно може загрожувати. Я розчищав сніги цього року такі села, як Загаття, Чорний Потвіг. Там випало сніг по метрові, по 1,5 метра є містами, замітілі на 2 метри. Там кіть почнуться сніги топити. Тож варто сподіватися, що погода буде сприятливою, а фермерам вдасться врятувати свій врожай.
Термін дії водійських прав в Україні скоротять. У посвідчення водія вмонтують мікрочіп. Також змінять строк дії і підкатегорії. Такі зміни готуються внести в закон дорожнього руху і ПДР України. За словами заступника міністра МВС Анастасії Дєєвої, від цих нововведень чекають більшої безпеки і свободи дорожнього руху. Сьогодні національне водійське посвідчення дає право управляти транспортним засобом протягом 30 років з дати його отримання. Нові норми встановлять нові терміни. Це від 5 до 15 років, залежно від категорії транспорта, з метою періодичної перевірки знань та навичок. Уже добре відомий не тільки на Закарпатті, але й далеко за його межами гастрономічний фестиваль «Ужгородська палачинта» цього року знову порадує ужгородців та гостей міста. Коли відбудеться свято та чим цього року вирішили здивувати організатори гостей фестивалю, дивіться у сюжеті. Проводжають зиму, як відомо, масляною. Однак в Ужгороді це свято вже не перший рік асоціюється з так званою «Ужгородською палачинтою». Гастрономічний фестиваль стане вже восьмим за рахунком та пройде традиційно з млинцями, або ж, як їх називають закарпатці, палачинтами. Організатори фестивалю обіцяють багато цікавих тематичних заходів та насичену розважальну програму. Тут будуть і багато виступів різних колективів, і конкурси, і майстер-класи, і різні інші атракції будуть, окрема локація для дітей. Головним на фестивалі, звичайно, стане продаж млинців або ж, іншими словами, палачинт. Це обов'язкова умова для всіх, хто хоче брати участь у гастрономічному фестивалі, наголошують організатори. Для млинців вже підготовлені декілька видів закарпатського лекваря, який мали нагоду скуштувати та обрати найкращі присутні під час прес-конференції журналісти. Ми будемо голосувати за найкращий леквар, який отримує рекомендацію ужгородської палачинти. Новинкою ужгородської палачинти 2017 стане випічка на вогні відомим закарпатським кондитером Валентином Штефоньо ексклюзивних французьких млинців під назвою «Кенле Бордоле». Десерт має свої вимоги до приготування, однак, як зазначає сам кондитер, гості фестивалю залишаться задоволеними. Готується з тестом, який йде на традиційні блінчики. Это французский, можно сказать, специалитет, называется «Канле». Так как он изготавливается в основном в регионе Бордо, называется «Канле Бордоле». Делается из блинного теста, которое выпекается потом вот в таких вот медных формочках. Кульмінацією фестивалю стане оголошення переможця за найкращі палачинти, які отримає вже традиційну золоту палачинтовку, а також цього року ігрушову винагороду. Закриватимуть ужгородську палачинту спалення Мари. Якою вона буде цього року, організатори поки роздумовують. Саме ж гастрономічне свято відбудеться з 11 по 12 лютого в Боздоському парку. Цього дня, за словами організаторів, міська влада пообіцяла навіть спеціальний рейс громадського транспорту, який буде їхати від площі Шандора Петефі. Ювілейна виставка. Цього року відомому закарпатському художнику Гаврилу Глюку могло б виповнитися 105. Онуки митця вирішили організувати виставку робіт відомого майстра пензля. Презентують на ній полотна із приватних колекцій, які глядачі не бачили чверть століття. Роботи талановитого художника Гаврила Глюка бачили по всій Європі. Малював здебільшого людську працю у полі, лісорубів і, звісно, Закарпаття. Багато малюнків для дитячих книг. Окрім робіт, сім'я митця пишається срібною медаллю, яку той отримав у Брюсселі на Всесвітній виставці образотворчого мистецтва. В Україні подібною нагородою, окрім Глюка, удостоєний тільки Довженко. Це було в 1958 році. Можу такий секрет розкрити, що в Закарпатті ні у кого такої нагороди нема, ні митців, ні у кого. Це така наша дуже серйозна гордість сімейна. Цього року художнику Глюку могло виповнитися 105 років. З цієї нагоди, навіть попри смерть матері, внуки вирішили самотужки організувати ювілейну виставку, на якій, до речі, будуть представлені картини із приватних колекцій і які глядачі не бачили 25 років. Дійсно, дуже важка, клопітка праця попереду, тому що, враховуючи те, що автор уже не живий з 83-го року, да, і кількість робіт обмежена, але ми будемо намагатись максимально показати щось нове і цікаве в такому ракурсі, в якому даного митця ще не бачило наше суспільство. Але окрім виставки та сюрпризів, на ній за сприяння фонду імені Гаврила Глюка весною планується ще кілька акцій. Акція, яка відбудеться к
квітні-травні. Я думаю, що це буде приємна акція для країн Центральної Європи, щоб ми не замикалися тільки на собі на Закарпатті. Також буде презентація саме той період і туристичного маршруту художники Закарпаття, який в минулому році був розроблений, опробований в практичному моменті і саме з допомогою благодійного фонду «Глюка» пройшов своє таке життєве ствердження. Сама ж ювілейна виставка відкриється 9 лютого в Закарпатському художньому музеї і триватиме місяць. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Чого чекати від погоди? Прогнози синоптиків, оновлене відділення, все для дітей, підготовка насіння, ліс та горіхи. На цьому ставимо крапку. Дякую, що довіряєте. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай щастить. Побачимось на цьому ж каналі.